Вони називають себе квітковими феями і створюють шедеври зі звичайних речей. В подарунок до Дня закоханих флорист пані Вікторія пропонує чоловічий букет зі шкарпеток. Вначалі це в будь-якому випадку шок, тому що чоловік не чекає такого. Три склянки, сухі дерев'яні гілки, кілька пар шкарпеток і півгодини часу. Це майже все, що потрібно для створення оригінального презенту. Дійшли до п'ятки, звернули опять пополам і закручуємо до кінця. Асортимент кольорів чоловічого аксесуару не дає розгулятися фантазії, жаліється Вікторія. В шкарпетковому букеті переважно сині і чорні бутони. Чорний і все, і хоч ти стріляйся. Ну, на базарах у бабушок можна знайти. Напередодні свята такі букети набули шаленої популярності. Один з банків замовив аж 14 композицій. Мені здається, це сучасні люди, які не дають, скажімо, консерватизму засісти в своїх умах. До прикрашеного бантом букету пропонують долучити листівку, а перед тим, як дарувати, ще й напахтити шкарпетки улюбленим парфюмом чоловіка. Тетяна Федоркова, Леонід Попович, «Ранок з Україною».